Час новин культури на 9-му каналі починається просто зараз. І нарешті це час розповісти про фестиваль MainStage.ua. Цього року він відбувся вперше на травневі свята у Дніпропетровську. Нас привабила ідея музичної триденки «Просто неба» і, звісно, список учасників – від молодих і місцевих до сивих і заїжджих. Треба сказати, що і доїхали не всі, і виступити вдалося не всім, хто добрався до Агросоюзу. Але давайте про все за порядком і по черзі. Щоденники фестивалю MainStage.ua в програмі «Культурне меню». Дніпропетровську проходить фестиваль MainStage.ua. Організатори обіцяють, буде кльово. Ходімо подивимось! Фестивальний сезон вирішили на травневі свята, поєднавши музику, традиційні шашлики, релігійний Великдень та світські розваги у вибуховий коктейль з амбіційною назвою MainStage.ua. На головній сцені у перший день виступали кияни People Inside, дніпропетровські Маса Причин та рокери зі стажем ТОК, а також колективи з Росії Восьмой, Одесити Епулец і на десерт Торвальд і Брутто. Настроєння супер, готовий горіти, коротше, роздавати. Драйва на сцені і буде все круто. А поки хтось роздавав драйв на сцені, інші музиканти, що їхні виступи були заплановані на наступні дні, відпочивали у приємній компанії, влаштувавши імпровізований пікнік. Гурти «Фонталіза» з Горлівки і «Тримайся за» з Дніпропетровська разом доводили, що всі українські міста більше ніж дружні, і конкуренції серед них точно немає. В общем, Христос воскрес. MainStage.ua переводиться з англійського як «главная сцена». Що значить «главная сцена»? Тобто, коли ти созерцаєш, восхищаєшся і слухаєш музику. Но я вам скажу, что главная сцена не главная сцена, а главная сцена – маленькая сцена. Приходите завтра в 16:00 на «Тримайся за». Как говорили издревле, хочешь быть большим – будь меньшим. То есть, если ты сходишь на малую сцену, ты тоже ничего не потеряешь на самом деле. Так что, спасибо. Сегодня, кстати, на малой сцене была отличная группа. Дай дорогу. Дай дорогу. Дай дорогу. Небо на пределе, мозг и разум в голове. Меня никто не мог понять в моей большой семье. Мама ругала меня мантра. Сашко Туров – не єдиний прихильник білоруських панків «Дай дорогу» гурту, який став зіркою першого дня на малій сцені Modern Music Stage UA. Від цих хлопців шаленіють ті музиканти з гурту відверто. Всі горять по фірмі, і друга сцена зараз задає таку планку. Ну все круто, все круто. Кого хочете ще послухати? Майкла Джексона, але, на жаль. Так, і Led Zeppelin. Ну, Лоза сказав, що Led Zeppelin криво грає, тому я б не буду слухати. А Сергій прийшов... Квіни будуть на другій сцені. Сергій сьогодні прийшов на «Дай дорогу». І він отримав те, що хотів. Респект ребятам, привіт, і Бресту привіт, і Білорусі, живе Білорусі, і всі діла. Вот. Но вони пішли на уступки, і вони поняли концепцію всієї тої малої сцени. Хоча мала сцена я не хочу називати, я б називав її альтернативною сценою, або просто Modern Music Stage. Мені подобалась концепція, і
А также особую благодарность Сереже Кимитюку, поэтому он поспособствовал этому. Усі дні фесту були насичені цікавими подіями, сюрпризами та розвагами. Вокаліст модного з найстаріших рок-гуртів Дніпра Андрій Подгайний взагалі відсвяткував свій ювілей просто на фестивальній сцені. На кухні випав сніг, я замедляю бег, спускаюсь по пустой трубе, на утро свет в глаза, мне не нужен свет в глаза. Иду кругами по воде. Отмечать свой день рождения вообще о. На фестивале о. Прекрасно. Не надо вообще собирать гостей. Я вообще ничего не знаю. Как оно будет, что оно будет. Тратить деньги, не тратить деньги. Все идет само собой. Мало того, меня сегодня остановили человек 10. И дали какие-то бесплатные подарки. Кто-то пиво, кто-то виски. Замечательно. О! За регламентом мала сцена закінчувала роботу близько 19:00, тож у всіх гостей фестивалю була можливість підтягнутися на головну, де якраз починали хедлайнери. А між двома сценами ще багато цікавинок. Ярмарок хендмейду, де були помічені не тільки смішні саморобні іграшки та гарні прикраси, а й магнітики та різна атрибутика з улюбленими героями нашого часу. Наприклад, Сетпулом. Тут же грали на барабанах, вчилися керувати балансбордами та навіть курили кальяни. Май житті нероятно. Не хватає позитива. Гурт «Еполець» власний фестивальний сезон відкрив у Львові. Проте Дніпропетровськ вони люблять і кожного разу готують для тутешньої публіки сюрпризи. Та й будь-які фестивалі завжди цікавий досвід. На фестивалях дуже цікаво. А тому що атмосфера, вона накаляється не тільки групою «Еполець», а групами, які виступали до, групами, які виступають після. Ну, тобто, це дуже зав'язане. Бешеная энергетика, всегда площадь, где проходит фестиваль. Поэтому это всегда очень, очень круто. Передостанній на головній сцені – от Орвальд. Перед своїм виходом фронтмен Євген Галич встиг послухати інших і втягнутися у фестивальну атмосферу. Яка у вас сьогодні програма? Будуть ли сюрпризи якісь? Готуємо шашлик, море любви, танців і... начало и открытие фестивального сезона, так чтобы люди развлекались, веселились, чтобы все было супер классно. Перший том записів у щоденнику фестиваля ми з вами щойно дочитали, а повне зібрання спогадів про Mainstage.ua, мабуть, опануємо за цей тиждень. Тож, далі буде, чекайте.
А тепер я дякую за увагу салону «Імпреса» за золоті руки його майстрів. Миру всім нам, смакуйте життя і побачимось!